Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 5 червня. Сьогодні у випуску. Погано чутно. Сумські абітурієнти скаржаться на аудіювання, яке вперше провели у рамках ЗНО. Компанії-перевізники сміття вимагають підвищити тариф, бо перевозять великогабаритний непотріб за свій рахунок. Дискусійний майданчик, екологічний марафон та велопробіг. У Сумах почалися дні сталої енергії. Нечітка мова та зайвий шум. Абітурієнти, які пройшли зовнішнє незалежне оцінювання із англійської мови, впевнені. Втратили бали через неякісно проведені аудіювання. Офіційні результати тесту оприлюднять 15 червня. Втім, випускники та батьки вже б'ють на сполох. Деталі у сюжеті. Аудіювання під час ЗНО з англійської запровадили вперше. Цього року абітурієнти мають прослухати запис тексту, а згодом відповісти на запитання. Не дуже якісний запис, він змінився, і ми вже не могли нічого говорити, тому що нам сказали на англійській мові, там було, що ми не можемо говорити, не можемо нічого робити і заважати іншим. Але через те, що запис був поганий, я підійняла руку, і замість того, щоб зупинити запис, то інструктори вони просто запитали, що сталося. Інструктор намагався відрегулювати колонку, розповідає Марія, але звук не став чіткішим. Перші декілька речень були українською мовою і були чіткими, тому діти погодилися з якістю, вони, звісно ж, розуміють свою рідну мову. Втім, коли зазвучав текст англійською, діти почали хвилюватися. Мова була не чіткою, мова була тихою, колоночки були дуже якісь там маленькі, хрипіли, тріщали, постійно їх там підкручували, коригували. Проблеми зі звуком виникли у машинобудівному коледжі. 16 із 58 запитань тексту, а це майже 30%, стосувались аудіювання. Випускники, які роками готувались до іспиту з репетиторами, не хочуть втрачати бали через технічну несправність. Тому пишуть спільне звернення до Центру якості освіти, міської влади та обласного департаменту освіти. На превеликий жаль, діти не скористалися своїм правом подати апеляцію у стінах аудиторії, де проводилося зовнішнє незалежне оцінювання. Чому? Тому що кожен побоявся і вирішив, коли я вийду, поспілкуюся зі своїми товаришами, але коли вони мали намагалися повернутися в аудиторію, вже їм дали відповідь, що ваш шанс втрачено і чекайте, будь ласка, 15 червня, коли будуть оприлюднені в особистих кабінетах ваші результати і, відповідно, ви маєте тоді змогу подавати апеляцію. Абітурієнти просять розібратися у ситуації і не враховувати результати аудіювання або провести тест іще раз, використовуючи звук належної якості. Мені, по-перше, здається, що варто додаткову сесію провести, тому що це буде адекватно. Бо якщо ти не знаєш англійської, то ти не здаш, а якщо ти знаєш англійську, то покажуть результат. В обласному департаменті освіти про проблему знають. Втім, її рішення ускладнює порушення процедури. Скарги можна надавати під час складання іспиту, а не після нього. Апеляційна скарга подається в той день, коли складалися екзамени. В той день не було ніяких скарг. Всім дітям розказували. Проводились пробні. Проводилися, це ж англійська мова була вже, із іноземних мов, останній екзамен. До цього була ще французька мова, німецька мова. Всім все, і вся техніка була перевірена. Питання вже вирішується на рівні Міністерства освіти. Чи проводитимуть додаткову сесію тестування, поки невідомо. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах компанії-перевізники сміття вимагають підвищити тариф. Говорять, його не змінювали вже 2 роки, у той час, як доводиться виконувати роботу, яка у ціну послуги не входить. Зокрема, прибирати великогабаритне сміття. За цей час підприємства отримали значні фінансові збитки, потерпають від кредитних зобов'язань, а працівники через малу заробітну плату масово звільняються з роботи. Сьогодні співробітники завітали на апаратну нараду до міського голови і зробили все, аби мер їх почув. У такий спосіб перевізники сміття вимагають від влади звернути на них увагу та почути про проблеми, які можуть призвести до ліквідації компанії. Вже за кілька хвилин десятки водіїв та операторів на чолі зі своїм керівництвом у міського голови.
Ми готові обслужувати нашу територію качественно. Ну, при таких условиях це практично неможливо. Михайло Іванович, ситуація в Амосоні аналогічна. У нас заборгованість перед усіма поставщиками запчастей, масел, пального, резини просто. Машини нема на чому їжджати. Михайло Михайлович, нам вже в долг ніхто нічого не дає. Я в Києві вже устав брати в долг для того, щоб в місті Суми вивозити мусор. Таке підвищення обґрунтоване, говорять перевізники. Тариф на вивезення сміття у Сумах складає близько 13 гривень на місяць. За інформацією Державної служби статистики, середня зарплата у Сумах – близько 7 тисяч гривень. Тож мова йде про 0,3%, у той час як у багатьох країнах світу це зазвичай 1% від заробітної плати. Предприятие работает два года на грани остановки в городе Сумы. Нам приходится постоянно изыскивать какие-то резервы и рефинансировать с других источников и брать кредиты для того, чтобы эта компания продолжала работать и убирала города. Крім того, підприємствам слід зберегти кадри. Сьогодні заробітна плата у середньому складає 4-5 тисяч гривень. Що ці бачки загружені, що машина загружена повністю. До вечора буде все повно забито. Ну, кадрів немає. Кадрів у нас немає, тому що ніхто за таку заробітну плату робити не хоче. Городські власті, скільки ми ходили вже і не раз, щоб підняти тариф, там, або щоб було що-то нам, що-то фінансуватися. Ноль. Вивозити сміття у місті працівники підприємств розпочинають від самого ранку. Прибирати майданчики за графіком вони повинні щотижня. Проте кількість сміття, у тому числі і великогабаритного, постійно збільшується. Свої відходи до майданчиків приносять і мешканці приватного сектору. Хоч для цього, згідно із законом, вони мають самостійно наймати вантажівку. Битовий мусор, строїтельний вивозять. І, говорить, буває в день по два рази цю стоянку чистимо. За неділю по 6 разів чистимо. Утром убрали, вечором їдемо, вже ще більше. Через збільшення об'ємів сміття техніка швидше виходить із ладу. Замінюють і сміттєві баки, із яких городяни регулярно знімають колеса. Витрати підприємств, говорять перевізники, діючим тарифам не відповідають. Адже їх, як і норми накопичення великогабаритних відходів, у місті не переглядають. Жителі сплачують за одну вантажівку великогабаритного непотребу. А насправді машин із гіллям, листям, ремонтним і великогабаритним сміттям щодня 10-15. Вартість кожної – 4 тисячі гривень на день. Якщо ми коснемося тарифу на крупногабарит, в нашому тарифі стоїть цифра 115 тисяч гривень від всіх мешканців Сум. Ми отримуємо місяць. Тобто це приблизно десь 60 копійок від людини в місяць. Якщо ми уберемо цю норму із тарифу, переведемо її на ЖЕК, на город, на Зеленбуд, щоб вони убирали ці ветки, листя, це строїтельний мусор. Це не вирішить проблему. Але, може бути, місцева влада знайде істочники фінансування цієї проблеми і буде вирішувати її іншим чином, а не свалювати все на наші плечі. Ми порядка 10-15 мільйонів так приблизно втратили за ці кілька років тільки на різниці в тарифі. Необхідність підвищення тарифу для Сум підтвердили і у Міжнародній асоціації перевізників «Укрекоальянс», говорять юристи. Надійшла відповідь про те, що сьогодні середній тариф у Україні складає 100 гривень на метр кубічний. І при цьому члени асоціації, перевізники, скаржаться, що цей тариф занадто низький для праці в умовах України. А у нашому місті товариство «Мусон» працює на тарифі, який складає лише 66 гривень на метр кубічний. Міський голова Сум зазначає, готовий обговорювати підвищення за умови надання чітких розрахунків. Сьогодні питання розділу, те, що у вас в бачках і те, що поруч повинно вивозитися окремо або рахуватися разом. Я погоджуюсь з цим. Я розумію, що сьогодні мешканці платять за те, що сьогодні знаходиться в бачках. А те, що поруч сьогодні звозять нам з усіх районів, з мікрорайонів, з тих будівельних підприємств сьогодні. Сьогодні краще, не потрібно сьогодні їхати кудись здавати на полігон, платити за це кошти. Треба, можна просто вивалити сміття будівельне біля сміттєвого майданчику і хай прибирає підприємство. Я це розумію. Ми готові сісти за круглий стіл, запросити всіх бажаючих, до речі, хто в цьому хоче прийняти участь. Але нам потрібні сьогодні цифри.
Дати відповіді на всі питання обидва підприємства готові. Самі ж додають, перш за все бажають зберегти компанії, робочі місця і надалі працювати на благо міста. Аліна Рудакова, Сергій Метенко, АТВ. Проблема із безпритульними собаками у Сумах починає вирішуватись. Комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами» розпочало роботу. У цьому переконалися міські депутати, які входять до тимчасової контрольної комісії. В березні розпочала роботу тимчасова контрольна комісія міської ради з вивчення роботи КП «Центр догляду за тваринами». Було з'ясовано, що підприємство існує лише на папері і жодної діяльності не веде. До того ж, має заборгованість із заробітної плати. Фактично з нуля налагоджувати роботу центру довелося новому очільнику КП Володимиру Катишеву. Отримана технічна документація на земельну ділянку і право в користування за адресою Римсько-Корсакова 1, площею 1 гектар 46 соток. Рішенням виконавчого комітету Сумської міської ради затверджений фінансовий план на 2018 рік. Розроблений перспективний план роботи комунального підприємства на 2018 і 2020 роки. Виділене адміністративне приміщення, де знаходяться штатні працівники, і яке розташовано, от на сьогоднішній день буде виїзна, ми там будемо, на родини Литварьових 89. Важливим досягненням керівник центру називає укладення меморандуму про співпрацю з міською лікарнею ветеринарної медицини. Для чого це зроблено? Послуги державної ветеринарної медицини включають, ну, на сьогоднішній день вони дешевше на 30% від комерційних підприємств. Також укладені договори комунального замовлення, завдяки чому підприємство погасило зарплатні борги. Вже укладені договори з департаментом інфраструктури міста, почалися вже перші акти виконаних робіт підписуватися. Отже, я поцікавився, на рахунку вже підприємства приблизно 6 тисяч гривень. Це вже кошти, які залишилися їм на їхні власні потреби. Це добре. В цьому місяці вже керівник підприємства сказав, що 10 собак вже було відловлено і стерилізовано. Закуплені кліпси, ми сьогодні їх переконалися, що вони є. Тепер, говорять, слід поповнити статутний капітал, аби придбати обладнання і транспорт. З міського бюджету повинно було виділити на поповнення статутного капіталу 1 мільйон гривень. Це було передбачено на придбання автомобіля, препаратів, там, обладнання. Ну, на сьогоднішній день з міського бюджету комунальне підприємство виділено лише 24 тисячі 900. Майже 975 тисяч ще потрібно виділити з міського бюджету, для того, щоб підприємство дійсно запрацювало належним чином. Комісія роботою КП задоволена. Обіцяють підтримувати центр і надалі, зокрема, у фінансуванні його радою. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Перші назавжди. Сумський медичний інститут приймав у своїх стінах особливих гостей – своїх перших випускників, якими пишається найбільше. Два десятиліття тому молоді люди досягли своєї мети – стали лікарями. Більшість із них нині займаються медичною практикою в Україні та за її межами, а деякі очолили лікувальні заклади. У 1992 році медичний факультет Сумського державного університету розпочав підготовку майбутніх лікарів. У 98-му відбувся перший випуск дипломованих спеціалістів. Відтоді минуло 20 років, і біля своєї альма-матер збираються колишні студенти. Серед них головний лікар Сумської районної лікарні Володимир Поцелуєв. Зізнається, наче потрапив у минуле, з яким пов'язані теплі спогади. Стосунки були дуже теплі, тому що воно було як сім'я. Перший випуск, ми були всі, от, ну, перші, це перший факультет, перші люди, які захотіли стати медиками. І дійсно, ми і після закінчення підтримуємо тісні зв'язки. Дуже багато людей залишилось працювати в місті Сумах, в лікувальних закладах. І у нас в лікарні багато працює, в обласних закладах, в інших районах. На Сумщині залишився і Дмитро Панченко. Сьогодні очолює відділення в обласному онкодиспансері. Розповідає, на початку 90-х перші студенти медфаку не лише опановували науку, а й розбудовували свій навчальний заклад. Факультет був підготовлений до прийому студентів, до навчання, але більшість потрібно було робити своїми. Ми разом з викладачами допомагали їм, вони допомагали нам. І це якось нас об'єднало, таку одну сім'ю. Їм хотілося навчати, хотілося зробити факультет, а нам хотілося вивчитися. І це нас поєднало, спільна мета була, і ми до цієї мети йшли разом. Перші випускники оглядають виш. Нині це медичний інститут. Світлана Крячко зізнається, впізнає лише стіни.
В наші роки цього не було. Комп'ютерів було значно менше, ніж зараз. Комп'ютери згадуються тільки лише для здачі тестів, екзаменів. У нас і книжок навіть було мало в бібліотеці. Ми навіть користувалися один підручник на двох, жили в гуртожитку і з дівчатами використовували там один навіть на кімнату підручник. Тобто було, ну зато було цікаво. Навчальний заклад продовжує розвиватися, аби відповідати вимогам сучасності, наголошує його очільник. Сьогодні Україна вступила в європейську або вступає в європейську спільноту, і зростають вимоги до наших випускників. По-перше, якщо раніше випускник мав бути конкурентоспроможним на ринку України, зараз він має бути конкурентоспроможним на європейському ринку. Після 20-річної перерви перші студенти збираються в аудиторії, аби поспілкуватися зі своїми викладачами. Анатолій Сухарєв, кандидат медичних наук, згадує, перший випуск міг би стати і останнім. Міністерство охорони здоров'я прагнуло закрити факультет, але цього не сталося. На його захист стали студенти. От я вже після цього працюю здесь 20 років, після 98-го року. Більше таких попиток не було. Тому я вважаю, що ваш курс в цьому ділі сделал неоценимую услугу для медфака. Понимаете, вы должны всегда об этом помнить. Окрім цього, зазначають викладачі, перший випуск мав велику мотивацію до навчання, тому вважають його найкращим. У мене завжди на все є своя точка зору, я думаю, що у вас воно вже теж буде. Я з нею рахуюся. Я скажу, що наші, це сьогоднішні, наші завжди ліпші. Це моє знак оклику тоді поставлю. Наші завжди ліпші. Колишні студенти, а нині досвідчені медики, передали рідному навчальному закладу ікону Божої Матері і пообіцяли повернутися знову. Дмитро Сяманенко, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах розпочалися Дні сталої енергії. Свято символічне, адже цьогоріч співпало із Всесвітнім днем охорони довкілля. Для жителів міста підготували дискусійний майданчик, пізнавальний екологічний марафон та велопробіг. Четвертий рік сумчани відзначають Дні сталої енергії. Цьогоріч вони проходять з 5 по 9 червня. Вже традиційно це комплекс інтерактивно-пізнавальних заходів, де жителі міста можуть дізнатися про сучасні способи ощадного та ефективного використання води, світла та альтернативних джерел енергії. Розпочинають свято із велопробігу. За рахунок тільки власних сил ми будемо крутити педалі для розвитку, для культури молоді, щоб вони підтримували здоровий спосіб життя, зберігали нашу планету. Як вберегти нашу планету, знають і учні 9-ї школи. Разом із вчителем юні дизайнери створили колекцію одягу із вторинної сировини. Для цього використовували звичайні пакети і музичні диски. Ми завжди речі, наприклад, пакети, все такі речі викидаємо. Але ж можна, наприклад, от саме такий стиль із косички, можна створити килимки. Звичайно, що не в одязі, ми вдягати це не можемо, бо воно для одягу шкідливе. А для таких речей, як, наприклад, створити килимки. Можна також ось такою технікою плетіння зробити сумку, наприклад. Тобто для більш практично використати і не викидати. І цим самим ми намагалися показати, що ми можемо нашу планету зберегти, не засмічувати її і допомогти їй в цьому. Для гостей свята облаштували фотозону. А щоб діти зрозуміли, для чого заощаджувати енергію, для них організовують екологічний марафон із пізнавальними іграми. Ми малюємо збережаючи сонечко, ялинка, лампа. А чому вона закреслена? Тому що треба зберігати. Сумчан знайомлять із методами екологічно чистого утеплення будівель. Усім бажаючим надають анкету збережливого господаря, заповнивши яку можна перевірити, наскільки раціонально вони використовують ресурси. В ігровій формі за допомогою пазлів та листівок малечі розповідають про правила енергозбереження. Тут, до прикладу, наведено альтернативні джерела енергії, як сонячний колектор, також використання енергії сонця. Також наведено, як правильно користуватися електроприборами. І дітки мають змогу розфарбувати цю листівку, дізнатися про поради з енергоефективності і комусь відправити її в подарунок.
Вже рік у Сумах діє німецька програма «Партнерство з модернізації енергоефективність у лікарнях», мета якої – навчати медичний персонал використовувати енергію більш ефективно. Власне, в нас відбулося декілька навчальних поїздок у Німеччину, де енергоменеджери та адміністративний персонал мали змогу подивитися, як реалізовуються аналогічні заходи за кордоном та впровадити аналогічні речі в нас в Україні. Перші кроки до впровадження міжнародної енергетичної реформи у Сумах почали робити з 2015 року. Саме тоді була підписана угода мерів. У першу чергу це можливість покращити стан довкілля, а також заощадити бюджетні кошти. Ми виграли грант за співпраці з Європейською комісією. Це грант на 1 мільйон 144 тисячі євро, це 38 мільйонів гривень. Це утеплення наших шкіл. Це 100% грант. В рамках співпраці з Асоціацією енергоефективні міста, членом якої ми є, ми також працюємо і за власними програмами, які у нас є по розвитку і впровадженню енергоефективних заходів в нашому місті. Якщо в 2017 році ми виділили 40 мільйонів на ці всі заходи, то можу сказати, що в 2018 році вже запланована сума 50 мільйонів. Як правильно використовувати ці кошти, обговорюють на конференції «Енергоефективність, сьогодення та перспективи». Спеціалісти із Сумщини, а також інших областей України презентують власні проекти щодо використання теплових насосів у житлових будинках, впровадження систем погодного регулювання споживання тепла та енергоефективних систем зовнішнього освітлення. Ми готові підтримати будь-які проекти, які будуть на користь нашій громаді. Що стосується проекту GIZ, то у нас цей проект розпочався і він буде ще продовжуватися протягом 2 років. І кінцевим результатом цього проекту буде пілотний проект, який спрямований на термомодернізацію однієї із лікарень. Дні сталої енергії для Сум – явище нове. Проте надалі, говорять організатори, до таких святкувань намагатимуться залучити якомога більше городян, аби сучасні, а головне – корисні для довкілля технології стали нормою нашого життя. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви, як завжди, можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А просто зараз дивіться прогноз погоди. Залишайтеся із телеканалом АТВ.